Саме 10 червня у далекому 1793 році в Парижі було відкрито перший в світі публічний зоопарк. Він був зареєстрований не тільки як розважальний, але й як науковий та просвітницький заклад. Відвідати його могли абсолютно всі бажаючі, а не лише представники вищих станів. Хоча перші зоопарки з'явились в Китаї за 1000 з гаком років до нашої ери. Вони називалися парками пізнання, їх мешканцями були олені, птахи і риби. Ця експозиція була геть закрита від простих людей. Зовсім про це ми не можемо сказати про Миколаївський зоопарк. Миколаївський зоопарк відкритий абсолютно для усіх. Тим часом справжній бебі-бум у Миколаївському зоопарку. На початку літа тут народилися верблюдиня та двоє леопарденят, а у неділю нове поповнення у родині кошачих – поменята та тигренята – з'явились на світ без проблем. Зараз звикають до звіринцю, а ось побачити новонароджених відвідувачі зможуть лише за місяць. Миколаївський зоопарк по праву вважається одним з найкращих не тільки в Україні, а в Європі. Сьогодні тут можна побачити рідкісних тварин та птахів. Звісно ж, поповнюються колекції і завдяки співпраці з іншими звіринцями. Час від часу маленькі звірятка з'являються у мешканців зоопарку. Особливо радіють такому поповненню найменші відвідувачі. Я бачив аїста, фламінго. Більше всього подобалося горний козел. Він був пригав по скалам. А зараз вони всі їдять. Батьки, які приводять своїх дітей на відвідини до зоопарку, не жалкують про витрачені 2-3 години. Адже тут, на свіжому повітрі, малеча знайомиться з навколишнім світом та вчиться добрим справам. Это очень важно, это очень интересно, особенно детям это очень нравится, для них это столько море удовольствия получили, когда дети не увидят, то уже такие возгласы, что прям аж душа радуется. Ще один сюрприз чекатиме на відвідувачів Миколаївського зоопарку вже цієї суботи. З 20-ї години тут унікальне дійство – ніч у звіринці. У нас половина животних реально будуть спати. Такие животные интересные, как там тигры, львы, они будут освещены. То есть мы будем иметь возможность это наблюдать. Співробітники кажуть, що денний зоопарк та нічний – це дві різні речі. Тому запрошують всіх бажаючих до тварин у гості, отримати масу позитивних емоцій. Наталя Приходько, Антон Небіс, телевізійні новини Миколаївщини.